Алло, Женя, на місці ми, Женя, кланяємося діду нашому, ось з Валерою. Це Микола з Валерієм телефонують третьому братові, третьому онукові солдата Івана Зубка. Всі ці роки його вважали зниклим безвісти. Народився Іван Зубко в селі Ровенки П'ятихатського району в 1909 році. З бабушкою він познайомився, бабушка, на баштані. Він стеріг баштан, і оце ж вишки були. Ну, а дівчата в селі там Ровенки були такі шустрі. І вони його вкрали вила. Ну, він в село прийшов шукати, і знайшов собі жінку. А ця бабушка була, що його вила вкрала. Народили вони чотирьох дітей. Іван працював бухгалтером в колгоспі. Потім почалася війна, і село окупували німці. Відразу після звільнення, в вересні 43-го, Івана призвали на фронт. А по завершенню війни, замість нього, додому прийшло офіційне повідомлення. Боєць Іван Зубко зник безвісти в районі села Новопавлівка. Ми довго шукали. Софіївський район, Новопавлівка, все. Ми туди, в Софіївку, я скільки разів на ті монументи, поки не вийшли на ось Олександра Анатолійовича, який нам поміг знайти. Олександр Зеленський, маючи великий досвід роботи в організації «Пошук Дніпро», опрацював для себе алгоритм пошуків і не помилився. Виявилося, що в районі нинішніх Веселих Тернів тоді було село Новопавлівка. І робота в архівах підтвердила, що загинув Іван Зубко в січні 44-го біля могили баба. Онуки вже довгий час шукали сліди свого зниклого діда. З розповсюдженням інтернету цей процес суттєво прискорився. Шкода лише, що їхня мати, яка все життя прагнула знайти батька, не дочекалася цього дня. А перед смертю наказувала знайти його могилу. Вони приїхали з Верхньодніпровська вранці 7 травня і одразу до кургану могила баба. Висота їх вразила. Диви, просматривалося. Так ти попробуєш не попасти. З яким чогось? З ППШ? Німецька починалася от угла цього кургана, і так полудугою, вони виходили через посадку на те поле, там ще є курган, і так вони дугою загибалися в сторону посілка. На алеї, що веде до кургану, Валерій та Микола посадили три маленькі сосни від трьох онуків. А потім Олександр Зеленський повіз їх на поле, що стало для Івана Федоровича останнім полем бою. Йому тоді виповнилося 34 роки. Він залишився майже вдвічі молодшим за своїх теперішніх онуків. Висота під номером 118,7 входила до смуги наступу 10-ї гвардійської дивізії, якій за армійським підпорядкуванням були передані дві штрафні роти. В 346-й і воював Іван Зубко. Неправдою було б казати, що рідним байдуже до приналежності діда до штрафників. Штрафні роти відправляли багато людей. Навіть за 20 хвилин, те, що запитився на роботу, от це мог попасти у штрафну роту. От їхній дідусь працював бухгалтером. І от його бувалочки в цьому. От я знайшов ці документи, взяв їм передав, щоб не переживали, що він там зробив якийсь злочин перед владою, народом. Просто таке було время. Просто він попав по це. Я думаю, що ми всі знаємо, що і в окупації треба було жити, щось, чим-то сім'ю кормити, але чули, що в його були ще діти малі. Документів по штрафниках в архівах дуже мало, хоч воювали вони так само героїчно та віддано. Але ними не особливо опікувалися, а відтак не дуже ретельно фіксували втрати чи участь у бойових діях. Тому частину інформації про штрафників можна отримати, виходячи з логічних міркувань та керуючись досвідом. Я мало що знайшов, але знайшов хоч основне, що в якому місці загинув їхній дід. Не можу сказати просто. Я дуже вдячний, що прийшли на те місто. Ми годами шукали. Ну, а тепер, звісно, душа відкрилася, що діда знайшли. Микола та Валерій з великим хвилюванням оглядали поле, окроплене кров'ю діда. Про те, якими запеклими були бої на підступах до Кривого Рогу, говорить хоча б той факт, що прямо під ногами тут і досі валяються автоматні гільзи. І хто зна, може якась з них була випущена по ворогові саме Іваном Зубком. Землю з цього поля бою забрали до Верхньодніпровська. Частину землі рідні розсиплять на могилі доньки, яка так і не дочекалася звістки про батька. Я хочу сказати ще одне. Шукайте і знаходьте, і всім бажаю, щоб всі понаходили своїх рідних, які загиблі на війні. Та й взагалі, треба цінити життя і шукати заживо, і балакати заживо. Наскільки легше, я вам чесне слово скажу. Ноги хоча тремтять, ноги йдуть зараз, так. Вікторія Сімкіна, Костянтин Сологуб, програма «Постфактум».